100% ЦВК порахувала електронні бюлетені. Як змінилося співвідношення лідерів? Негуманна наука. Чи ставлять експерименти на собаках у Білій церкві? Авторське розслідування редакції. І євротропіки. Старий світ не встигає записувати рекордні температури. Подекуди оголошено небезпеку. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Отже, Центральна виборча комісія опрацювала всі електронні протоколи на позачергових виборах до Верховної Ради. Тож до парламенту проходять 5 партій. Перша – «Слуга народу» – понад 43% голосів. Друга – «Опозиційна платформа «За життя». За неї проголосували більш як 13% виборців. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». В обох трохи більше 8%. І останньою проходить партія «Голос». Її підтримали майже 6% громадян. Решта політичних сил не набрали 5% необхідних, аби потрапити до Верховної Ради. І нагадаю, офіційні результати виборів ЦВК зможе оголосити лише після опрацювання усіх протоколів із мокрими печатками. На це в комісії є час до 5 серпня. Погляди з Вашингтона. Відомий американський журналіст-розслідувач Джон Соломон став цього тижня ньюзмейкером і для США, і для України. Уперше, публічно написавши про спробу команди спецпрокурора Мюллера отримати компромат на Дональда Трампа шляхом переговорів із командою захисту бізнесмена Дмитра Фірташа. Ми розшукали журналіста у Сполучених Штатах, аби почути про все із перших вуст. Джона Соломона зараз не перебій, запрошують на ефіри найбільші ЗМІ Сполучених Штатів. І все тому, що він уперше розкопав. Заступник спецпрокурора Ендрю Вайсман пропонував скасувати кримінальні обвинувачення, які українському бізнесмену Дмитру Фірташу висунули у Сполучених Штатах в обмін на свідчення проти президента Америки. Схоже, команда Мюллера зрозуміла, що досьє Стіла не таке вже й серйозне. І треба ще хоч щось знайти. Тож вони зробили спробу змусити пана Фірташа піти на угоду зі слідством. Чому вам Америці така увага зараз до цього? Бо ми бачимо, що команда Мюллера із самого початку розуміла слабкість цієї справи і потребувала, щоб додався якийсь зірковий свідок і приніс їм докази. Соломон каже, таким зірковим свідком за задумом слідчої групи і мав стати Фірташ. Але їхні спроби домовитися провалилися. Що стосується американських звинувачень проти самого бізнесмена, Джон Соломон в рамках свого розслідування вивчав і їх. Два ключові свідки, показання яких надав американський Мін'юст, відмовляються від своїх свідчень. Кажуть, не можуть підтвердити цих слів, адже свідчили 2012 року під тиском. Департамент юстиції погрожував їм депортацією чи тим, що вони не зможуть повернутися додому. А щодо документа, який лежить в основі справи про екстрадицію пана Фірташа до США, то я дізнався, що його взагалі склала консалтингова компанія «Маккензі». І це було гіпотетичне міркування, як вести бізнес в Україні, але вони не стосувалися справи. Журналіст зазначає, має відчуття, що це тільки початок. І втручання в президентські вибори в Америці продовжать розслідувати, але тепер під іншим кутом. Американський департамент юстиції зараз вивчає можливість того, що це Росія підгодовувала Крістофера Стіла та його досьє, підштовхнула дати його Хіларі Клінтон та спробувати вплинути на президентські вибори проти Дональда Трампа. А ще Соломон прогнозує, українська тема довго ще не сходитиме із перших сторінок. Зокрема, через нові факти того, як українські дипломати і урядовці під час минулих виборів грали на боці Клінтон, які він знайшов. Було набагато ширше втручання в американські вибори саме з України, ніж навіть ми вже знайшли. І думаю, це якраз і стане частиною офіційного розслідування, яке зараз починається. А поки про розслідування офіційне відомо небагато, в рамках розслідування журналістського Джон Соломон зараз судиться із Держдепартаментом США. Намагається отримати всі записи про контакти американського посольства у Києві із Джо Байденом та його представниками. Якщо Держдеп за рішенням суду відкриє архіви, це стане ще однією сенсацією, про яку знову говоритимуть на всіх телеканалах, як зараз про справу Мюллера. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Ідемо далі. Забезпечення верховенства права, проведення земельної реформи та запровадження змін в енергетичній галузі. Такі першочергові завдання для нової української влади окреслили в Євросоюзі. Посол ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі наголосив на необхідності провести земельну реформу, тому що, цитую, у цій царині Україна має фантастичний потенціал, і це може привести до створення сотень тисяч робочих місць. Добровільно йти не збирається. Віталій Кличко не бачить підстав для свого звільнення з посади голови Київської міської державної адміністрації. Про це столичний міський голова заявив під час спілкування з журналістами. На переконання Кличка, ініціатива Офісу президента про звільнення суперечить нормам Конституції. Рішення Банкової Віталій Кличко назвав політично мотивованим і в разі необхідності готовий відстоювати свою позицію в суді. Я переконаний, що ця ситуація є неконструктивною, недемократичною і суперечить суті самоврядування. Розділення посад і запровадження в столиці двоєвладдя є антиконституційним. Так, зараз намагаються жонглювати статтями основного закону, закону про столицю, розказати, що все законно. Ні. Володимир Гройсман винесе на наступне засідання уряду подання президента щодо звільнення Віталія Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. Як заявив прем'єр-міністр, відповідно до Конституції, голови міських державних адміністрацій складають свої повноваження перед новообраним президентом України. У нас ще навіть дискусії на цю тему не було, тому що ми це подання отримали тільки в середу вранці. Відповідно, ми його обговоримо і проаналізуємо, зазначив Гройсман. У Києві запрацювали евакуатори. Авто, припарковані з порушеннями, ризикують опинитися на штрафмайданчику. Чи допоможе це звільнити місто від заторів, дізнавалася Ольга Клюєва. Я не нарушив. Чому я должен нести штраф? Ці слова інспектори з паркування чують чи не найчастіше. За багато років безкарних порушень дотримуватись правил парковки українці просто відвикли. Люди звикли до хаосу на дорогах, звикли паркуватися, де їм здумається, менше ходити пішки, і тому такі ситуації виникають кожного дня. 2, 3, 5 на день. Дехто просто каже, спочатку зробити паркувальні місця. Дехто каже, я звик тут стояти, всі стоять, і я хочу. Я не хочу ходити пішки, чому я повинен йти 500 метрів, якщо я можу зупинитися і одразу піти до магазину. Разом з інспекторами з паркування у середмісті з'явилась і важка артилерія – евакуатори. За добу з центру Києва на штрафмайданчик відвозять до 20 автівок порушників, які припарковані прямісінько під знаком заборони. Тепер за таку розкіш доведеться сплатити чималі гроші. 1500 гривень мінімум. Це залежить від кількості днів, скільки автівка проведе на штрафмайданчику. Перша доба 144 гривні, кожен наступний день 120 гривень. А поки що ми не отримали ні одного звернення щодо скасування, якісь звернення або оскарження. Багато часу і грошей тепер доведеться потратити власникові цього авто, яке простояло на смузі громадського транспорту 5 годин, а водій так і не з'явився. Інспектори кажуть, що евакуатори – найкращі вихователі водіїв. Лише за 3 тижні роботи залишених у недозволених місцях автівок стало менше. І це суттєво полегшує рух транспорту в години пік. Дуже багато тут автомобілів було напарковано, ми їх всі оштрафували, деякі евакуювали. І приблизно до вечора ми цю смугу вже звільняємо, щоб у годину пік тут міг вільно рухатись громадський транспорт. Щоправда, самою лише евакуацією автівок проблему заторів не вирішити. Адже в центрі Києва критично не вистачає легальних місць для паркування. Саме цим найчастіше водії і виправдовують порушення правил парковки. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Одна зі столичних багатоповерхівок потерпає від голубиного сусідства. На даху будинку оселилися сотні птахів. За кілька років там утворився товстий шар голубиного посліду. Дах протік від дощів, і пташині екскременти полилися на голови людям. Розв'язати комунальну проблему непросто, а чому, розбирався Ігор Левенок. Це ми вже змили все. Отут були такі потьоки чорного голуб'ячого навозу.
Порепана штукатурка, нестерпний сморід у квартирах. Те, що трапилося в цьому будинку, мешканці називають голубиним апокаліпсисом. Людей на горішніх поверхах заливає дощовою водою та голубиним послідом. Ми живемо в голубятні. Вони там живуть, розмножаються, умирають, гніють і залишають свої продукти життєдіяльності. Нечистоти негативно впливають на здоров'я мешканців. Я скільки живу, мені 67 років, так воно не було. Так я ходив у больницю. Оце. Пішов в больницю, ще штуку ні. А де я такий день возьму? Це наслідки останнього потопу. Зі стелі на 16-му поверсі тече чорна рідина. Просто в людській оселі. Затопило три поверхи. Повний був ось такий... чорненької водички. Я ходив, к ним ругався, говорю, зробіть щось, залатайте ту кришу, наконец-то. То у них мастики нету, то у них в голові нічого нету. Ну, я не знаю, що у них все время нету. У нас є гроші платити їм, а у них нічого нету. Будинок обслуговує комунальний ЖЕК. Мешканці вже засипали його скаргами. І ось результат. Комунальники проблему розв'язали за допомогою ось цієї посудини. Бо! Ідеї, ця труба повинна з'єднатися з другою трубою. А вона з'єднається з чим? Стоїть тазик повністю в говні, в якого стікає вода. Після скандалу комунальники визнали провину. Голубиний послід прибрали, протікання усунули. Та це тільки на словах. Перевірити якість робіт немає змоги. Двері на дах під замком, ключ у працівників ЖЕКу, сморід залишився. Словами цей сморід важко передати, але повірте, тут дуже смердить. Чому-то тут у нас протікає. Раз протікає, значить що вивод? Значить, де-то що-то недороблено. З претензіями люди йдуть до контори комунальників, вимагають акти про зіпсоване майно, хочуть позиватися до суду, відшкодувати збитки. Та керівництво ЖЕКу пішло у підпілля. Мені він сказав, що підніматься. Коли я перетелефонувала, він сказав, що він не тут. Люди у відчаї, та вихід є. Зустрітися з жителями ми запросили ось цього чоловіка. Він – голова Всеукраїнської асоціації управителів житла. Ви абсолютно вправі. Зібрати збори – це те, що ми вам допоможемо, підскажемо, як. Зібрати збори – сьогодні ваше право. Обрати собі іншого управителя. Альтернатива комунальному ЖЕКу – приватна керуюча компанія. В такому разі закон передбачає, тариф і якість робіт приватного управителя контролюватимуть мешканці будинку. Ми тільки за те, щоб платити кошти і нормальні кошти, але ми повинні спати спокійно. Ігор Левинок, Денис Швець, новини, телеканал «Інтер». Луганська область може залишитися без світла та теплопостачання. За словами співголови партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка, це може статися через те, що на Луганську теплоелектростанцію не завозять вугілля, необхідне для її роботи. Запасів лишилося усього на кілька днів. Якщо ситуацію не виправити, весь регіон може лишитися без світла та тепла, а всі підприємства на цій території зупиняться. З вимогою розібратися в ситуації Бойко звернувся до Ради безпеки. Это немедленно надо исправлять, потому что в сегодняшней ситуации, если вдруг, не дай бог, еще к довершению к всем бедам, которые на этой территории, не будет энергетики, то это будет реальный кризис и трагедия. Я знаю, что прошло заседание в областной администрации, но считаю необходимым немедленно привлечь внимание и остатков нашего правительства и Совета безопасности к той ситуации, которая сложилась. Дать новый тариф на электричество и перейти на газ, если они успевают подвести уголь. На Прикарпатті закрили льодовий палац спорту, який звели лише 10 років тому. Він обійшовся державі у понад 20 мільйонів гривень. Без приміщення для тренування нині лишилися кілька хокейних команд. Тепер замість гасати льодовим полем, вони бігають з ключкою по полю футбольному. Тож чи запрацює льодовий палац, знову дізнавалася Жанна Дучак. Шестирічна Владислава мріє стати фігуристкою. Мама вже кілька разів намагалася записати дівчинку на заняття до льодового палацу. Але все марно. Зараз прийшли, ні льоду, нічого взагалі немає. Тобто приміщення стоїть, дуже розчаровані. Льодовий палац спорту в Калуші звели в 2009-му в межах державної програми «Хокей України». З держбюджету витратили більше, ніж 20 мільйонів гривень. Це місто стало третім після Донецька та Херсона.
На ось цьому стенді – розклад хокейних матчів. Ще у квітні тут приймали один з етапів Міжнародної Карпатської ліги. Серед учасників – команди з Чехії, Молдови, Угорщини та Латвії. Проте вже місяць льодовий палац закритий. З появою цієї арени хокей став чи найпопулярнішим видом спорту у Калуші. Вдалося сформувати 4 команди дітей – від 7 до 16 років та ще одну дорослу. Займалося порядка 120 дітей. Я набирав по школах, по дитячих садочках. Були навіть з окружних сіл, з району дітки були. Та вже за кілька років почалися проблеми. Через борги в закладі почали вимикати світло. У міста не вистачало коштів на утримання, тож арену передали на баланс облради. Частину витрат, а саме за електроенергію, взяло на себе одне з місцевих підприємств. Та цього року фінансову підтримку призупинили. Ми виключили, злили лід, тому що немає спроможності утримувати лід, це кошти немалі. 17-річний Максим займається хокеєм із 7 років. Зараз його команда тренується на траві. Без льоду важко, дуже важко, непривично, пропадають навики. В обласному управлінні спорту підтверджують, підприємство, яке сплачувало за електроенергію на початку року, відмовилось це робити. Чому – не пояснили. Але запевнили, проблему із коштами вони вже вирішили. З обласного бюджету ми через управління спорту на льодову арену виділили 2 мільйони для того, щоб підтримати, бо дійсно то також наш є обласний комунальний заклад, яким ми опікуємося. Відкрити льодовий палац спорту чиновники пообіцяли вже в серпні. Чи виконують свої обіцянки, наша знімальна група обов'язково перевірить. Жан Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. І далі скандал. Зоозахисники опублікували у соцмережах відео про те, як утримують собак в одному з українських університетів. Твердять, на тваринах там ставлять експерименти. Тож, чи справді собаки були в таких умовах та чи мало права науковці їх використовувати у своїх дослідах, все це з'ясовувала Магда Кривов'яз. Ці кадри відзняла зооактивістка у Білоцерківському аграрному університеті в одному з приміщень ветеринарного факультету. Побачили, що в одній з кімнат, вікна якої майже повністю були закриті фанерою, знаходилось на той момент 5 собак. Приміщення, де, по-перше, порушені всі норми санітарні, де дуже їдкий запах випорожнень. Жінка стверджує, собак використовували для експериментів. Щоб з'ясувати ситуацію, вирушаємо в університет. Нашу знімальну групу зустріла ціла делегація. Передусім провели екскурсію закладом. Декан розповідає, багато приміщень зараз на реконструкції і додає, тут дотримуються європейських стандартів. Ми знаходимося зараз в новоствореній навчально-науковій лабораторії з молекулярної діагностики. Ця лабораторія була обладнана за кошти Європейського Союзу, за кошти цього гранту. Нарешті підходимо до приміщення, де утримували 4 лапих. Зустрічаємо одного з тих собак. Виявляється, вони дійсно були частиною експерименту, для якого один з аспірантів просто використав безпритульних тварин з території університету. Аспіранту треба було кров від клінічно здорових тварин, яких не поступають в клініки, для того, щоб визначити показники, біохімічні маркери кісткового метаболізму. Він кілька разів зняв ніг забор крові. Протоколи експериментів побачити наразі неможливо. Усі у відпустках, пояснює керівництво. Та чи є дозвіл на відлов тварин, не знають. У нас є окрема частина в законі про жорстоке поводження з тваринами, яка регламентує сам процес відлову, і мають бути якісь документи від Держпродспоживслужби або від міської ради, на основі яких взагалі був здійснений даний вилов, для чого були виловлені тварини, яка їх подальша судьба. Просто відловили тварин, просто посадили в кімнату з жахливими умовами утримання. Після процедур тварин відпустили, а ті жахливі умови, в яких були собаки, не порушення, стверджують науковці. Собаки були переведені в це приміщення. Приміщення освітлене, як штучно, так і природньо. Це приміщення постійно прибиралося. Порушення обслуговування і утримання собак, порушень не було. Однак догану, як декан, так і аспірант отримали саме за порушення правил утримання. Це приміщення, кажуть, відремонтують до кінця року, а доти нас запевнили, тварин тут більше не буде. Між тим, зоозахисниця вже готує подання до Міністерства освіти. Каже, випадок такого утримання тварин в університетах України фіксує уже не вперше. Магда Краєвяз, Максим Чевлін, новини, телеканал Інтер.
Рівне затопило. Раптова злива, яка тривала лише годину, перетворило місто на Венецію. Подекуди вода сягала вище колес автівок. Машини одна за одною виходили з ладу. У місті виник транспортний колапс. Зупинилися всі тролейбуси. Затопило і центральний автовокзал. Там, де були платформи для маршруток та автобусів, утворилося озеро. Випало стільки дощу, що ливнева система міста просто не змогла з нею впоратися. Змивало навіть асфальти. Десятки рятувальників надавали допомогу жителям, відкачували воду з будинків, витягли з води півсотні машин. Ну, а синоптики зафіксували таки рекордну кількість опадів, майже півмісячну норму. Європейці потерпають від аномальної спеки. Історичний максимум для липня зафіксували у Великій Британії – 39 градусів. У Лондоні люди шокуються у черги до басейнів, і поліція повідомляє про дрібні сутички і конфлікти біля води. Біля води скупчення спостерігають і біля фонтанів, хоча купатися в них заборонено. Шукають порятунок у воді і у Франції. У Парижі вже кілька днів поспіль стоїть 40-градусна спека. Напередодні там також зафіксували абсолютний температурний рекорд – 42,5 градуси. У Бельгії, де через спеку вперше в історії оголосили найвищий червоний рівень екологічної загрози, громадський транспорт змінив розклад. Оператор одного з європейських швидкісних поїздів і зовсім припинив продаж квитків. І для залізниці надто висока температура особливо небезпечна, адже рейки розширюються від надмірного перегріву, що може призвести до аварій. Ультиматум від британського прем'єра Борис Джонсон погрожує Брюсселю Брекзитом без угоди. У центрі суперечки механізм, який назвали «бекстоп». Він закріплений в угоді щодо виходу Британії з ЄС. У чому полягає проблема, розбиралася Світлана Чернецька. На правому березі – Північна Ірландія, на лівому – Республіка Ірландія. Лише річка відділяє британську територію від території країни ЄС. І зараз, коли обидві держави – члени Євросоюзу, офіційний кордон і не потрібен. Але коли Британія вийде з ЄС, сусіди житимуть за різними законами, а отже потрібно вертати і митницю, і прикордонний контроль. Молодь взагалі не знає, що таке кордон у цих місцях. Вони думають, що це лише дорога, просто перехід. І ніхто не хоче тут бачити знову людей у військовій формі та розділення території. Щоб не повертати кордон між країнами, Лондон та Брюссель домовилися про так званий «бекстоп». Це означає, що Північна Ірландія житиме за європейськими законами навіть після Брекзиту. Втім, у такому підході чимало британських політиків вбачають ризик для суверенітету країни. Адже це означає, що частина Британії фактично залишиться в ЄС. Тож новий прем'єр поставив ультиматум. Впорядкований Брекзит можливий лише, якщо виключити з угоди механізм «бекстоп». Угода з Брекситу, про яку домовилася моя попередниця, тричі відхилялася. Її умови неприйнятні для парламенту та для країни. Жодна країна, що цінує свою незалежність та має самоповагу, не погодиться на угоду, яка позбавляє нас нашої економічної незалежності та самоврядування, як це передбачається бекстопом. Джонсон погрожує Брекзитом без угоди, якщо його умову не приймуть, що обернеться хаосом, адже усі домовленості між Британією та Брюсселем враз перестануть діяти. Втім, Євросоюз шантажу Лондона не піддається. Бекстоп залишається, угода перегляду не підлягає. Позиція Європейського Союзу та позиція Ірландії незмінна. Бекстоп – це невід'ємна частина угоди з Брекзиту. І без цього механізму домовленості немає. Адже цей механізм дає можливості для перехідного періоду, для запровадження нових договорів. І без нього не буде домовленості про вільну торгівлю. Я щиро сподіваюся, що британський прем'єр не піде на Брекзит без угоди. Втім, поки що суперечка між Брюсселем та новим британським прем'єром віртуальна. Адже це лише третій день Джонсона на посаді, і він ще не мав нагоди особисто зустрітися із керівництвом ЄС. Звісно, усі ключові європейські політики прем'єрові добре відомі ще з часів, коли він був міністром іноземних справ. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Виконувачем обов'язків голови Міжнародного агентства з атомної енергії став експоспред Румунії при організації Корнел Ферута. Таке рішення ухвалила Рада керівників МАГАТЕ у Відні. Дипломат був найближчим помічником глави організації Юкія Аману, який помер 22 липня. Цю посаду Ферута обійматиме ще щонайменше півроку до виборів нового гендиректора.
Озброєні чоловіки в поліцейській формі пограбували вантажний термінал аеропорту бразильського Сан-Паулу, викравши 750 кілограмів золота на загальну суму 40 мільйонів доларів. Нападників було четверо, вони вступили у сутичку з робітниками, потім почали виносити вантажі зі складу та складати їх у пікап. Із собою, крім дорогоцінного металу, грабіжники прихопили й двох заручників і втекли. У ході нападу ніхто не постраждав, утім доля заручників досі невідома. 3D-принтер для друку людських органів на Міжнародну космічну станцію доставить вантажний корабель «Dragon» компанії SpaceX. Ракета із космічним апаратом стартувала з космодрому у Флориді. Сьогодні на МКС капсула прибуде вже завтра. За допомогою 3D-принтера космонавти досліджуватимуть можливість виробництва капілярних структур на планеті. Їх важко створити через земне тяжіння. І разом із матеріалами для експериментів корабель доставить харчі для екіпажу станції та так званий стикувальний перехідник. Тобто вузол, що в майбутньому дозволить стикуватися зі станцією комерційним кораблям. А після завершення місії капсула «Dragon» повернеться на Землю. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть подробиці, а я прощаюся з вами аж на 3 тижні, але ми побачимось. На все добре.